Привіт! Це я, Богдан Волинський. Сьогодні субота, весняний чудовий день. Абсолютно привід для того, щоб приготувати сирний кекс. Тут у мене два яйці. Туди додаю чашку цукру. Все взбиваю до однорідної консистенції. Сюди додаю приблизно ложку сметани. Знову все перемішую. Далі додавайте 200 грам сиру, на кінчику ложки солі, 30 грам розтопленого масла, все перемішати. Додавайте розпушувач для тіста. Щоб кекс і будь-яка випічка мала приємний аромат і зовнішній вигляд, додавайте куркуми, меленого кардамону, мелений імбир, ванілін. В суміш додати чашку муки і все ретельно перемішати. Далі тісто потрібно викласти або в звичайну прямокутну форму, або в форму спеціально придуману для кексів. Тісто я виклав в спеціальну форму для кекса. Ось вона така. Форму попередньо я змазав маслом, можна олією, немає значення. Далі в духовку, температура 200-220 градусів, мінімум 1 година. Перевіряти потрібно зубочисткою, поки зубочистка не буде суха. Ось я виняв кекс з духовки. Зараз його тільки трошки по бокам підщеплю і буду виймати з форми. Як то кажуть, момент істини. Ну, це просто фантастика. Супер пропечений кекс. Тепер саме головне залишити кекс в спокої на хвилин 30, а краще на годину, щоб він охолонув. Його гарячим чіпати не потрібно, тому що смак буде зовсім інший. От я врізав кекс. Супер м'який, чудовий. Смачного!